персональні місця в кіно, кабінки для індивідуального співу в караоке та закриті місця у кафе. У Японії набирає популярності сервіс, що дозволяє клієнтам втекти від щоденної метушні і побути на самоті. Що змушує молодь усамітнюватися, розповість Ольга Жидецька. Чи не щотижня 33-річний продавець одягу Масакі Кітатога орендує крихітну комірку. Тут дзеркало, столик і стійка з мікрофоном. Півтори години чоловік відривається на повну, співає для себе в цілковитій самотності. Тут я можу керувати своїм часом у просторі, який належить тільки мені, і ніхто мене не потурбує. Я концентруюся лише на співі. І таких, як Масакі, дуже багато. Оренда комірок для індивідуального караоке похвилинно розписана на кілька днів уперед. Тренд усамітнення або місцевою мовою хітарисама останнім часом надто поширений у Японії. Зростає її інфраструктура для таких клієнтів. Кінотеатри пропонують відокремлені ширмою місця для перегляду фільмів, турагенції розробляють маршрути індивідуальних подорожей в безлюдні закутні, магазини – окремі каси, а кафе принаджують втомлених натовпом відвідувачів спокійно поїсти за відгородженими столиками. Років з 20 я полюбила усамітнюватися, бо так я можу розслабитися, не звертати уваги на інших. Шалений ритм життя, необхідність постійно бути на зв'язку, неможливість викроїти бодай хвилину особисто для себе надто втомлюють нервову систему, кажуть психологи. Попит на можливість усамітнення народжує пропозицію, відповідають маркетологи. Такі послуги дедалі затребуваніші, особливо в нашу епоху соціальних мереж та смартфонів, які дозволяють бути на зв'язку, де б ви не були. Багато людей бажає хоч іноді відпочивати від необхідності, негайно відповідати та спілкуватися. Перевтома від надмірного спілкування, вочевидь, позначається і на демографії японців. Згідно з офіційною статистикою, понад третина жителів країни мешкають самі. І що далі кількість людей, що мають повноцінні сім'ї з дітьми, неухильно зменшується. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер».